Шановні жителі Яснянської територіальної громади, закарпатці, українці, щиро вітаю вас з наступаючим 2023 роком. Я щиро хочу побажати, найперше, це миру нам всім, нашій країні. Щиро дякую всім захисникам, Збройним силам України, силам територіальної оборони України за ту мужність, за ту стійкість, за оборону нашої країни. Вірю в те, що 2023 рік настане роком миру, роком розвитку, розбудови та відбудови України. Вірю, що це скоро закінчиться це жахливе жахіття, ця крива кровопролитна війна. Вірю, що ми переможемо і скоро вся сім'я сяде за святковий стіл. Нехай Господь Бог дарує вам тільки здоров'я, нехай Господь Бог дарує вам щастя, радість. Щоб вся ваша сім'я зібралась за різдвяним столом в радості та любові. Нехай Господь Бог береже вас, захисники, береже ваші родини і береже нашу всю неньку Україну. Щиро вітаю і нехай збудуться наші мрії, нехай збудеться наша мрія на перемогу. Слава Україні!